Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Божий, Тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько». І він сказав їм притчу: «Гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпускаються, ви ж, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не минеться, аж поки не станеться. Небо й земля минуться, слова ж мої не минуться».